Україна зібралася о 7-му святі. Я почну свій виступ з такого заклику. Честь і хвала залізничникам України! Ура! Ви знаєте, ви, напевне, сьогодні творите то, що інші народи, інші країни взагалі підняли б руки і зупинилися. Ви сьогодні працюєте на локомотивах, які давно вже вижили свій моторесурс. Ви сьогодні використовуєте вагони, які вже не знаю, як вони їздять. Ви сьогодні працюєте на апаратах, обслуговуєте то, що воно вже давно повинно було бути припинено своє існування. Але в нас є золоті руки і мудрі голови. У нас є свої майстри своєї справи, патріоти залізниці, патріоти нашої держави, які віддають своє вміння, частинку своєї душі, частинку свого серця тій справі, якою вони займаються. І завдячую вам, сьогодні працюють ці залізничні артерії, які є, кажуть, залізниця – це артерія економіки. І воно так і є. Тому що зупиниться залізниця хоча б на хвилинку, і все зупиниться. Ви знаєте, в нас були соціальні потрясіння. От Василь Григорович сказав, що важкий рік, дійсно важкий рік. Було багато різних думок, різних викликів, які ми повинні були пережити, які ми повинні були перемогти всі разом. Були настрій зупинити рух, були настрій страйку, було багато чого. Я розумію, ми сьогодні отримуємо не таку зарплату, на яку заслуговуємо. Сьогодні соціально-побутові питання, котрі є, потрібно вирішити на більш високому рівні.